друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Удар по телевишці в Харкові таке свідчить про те, що росіяни готуються нападати на місто в травні, саме тому відрізають його від всяких комунікацій, а місто кишить сплячими диверсантами. На Росії відкрито заявили про плани захопити Харків. В Інституті вивчення війни оцінили сили агресора і вказали на ключовий фактор для ЗСУ. Із заяв Лаврова в Інституті вивчення війни дійшли висновку, що росіяни прикриватимуть ідею санітарної зони для виправдання російських наступальних операцій дедалі глибше в Україну. Зокрема, пропагандистка РФ Скабєєва під час виступу 19 квітня також виправдала російські удари безпілотників і ракет по Харківській області як частину зусиль Росії зі створення санітарної зони. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російська наступальна операція із захоплення Харкова буде надзвичайно амбітною справою, яка створить значні виклики як для російських сил, відповідальних за неї, так і для ширшої російської кампанії в Україні, зазначили аналітики. Вони констатували, що військова допомога США є життєво важливою для здатності України захистити себе від будь-якої елітної російської наступальної операції, включно з захоплення Харкова. Україна гарячково окупується перед новим російським наступом, пише New York Times. Видання зазначає, що події на фронті складаються в похмуру нову реальність для українців. Судячи з усього, РФ готується завдати сильного удару, і все, що можуть українці зробити, це окупатися і спробувати уповільнити його. Після провалу широкої розрекламованого контрнаступу і ще однієї зими відбиття атак Росії, українські війська виснажені і відчувають гостру нестачу. Аналітики також вважають, що Україна навряд чи почне великий контрнаступ цього року, вважаючи за краще замість цього витратити час на відновлення своїх сил. В той же час в українських експертів щодо цього своя думка. Російські окупанти запустили нове потужне ПСО про наступ на Харків. Водночас у росіян немає ударних угрупувань на кордоні з Харківською областю. Комбінуючи між собою удари по енергетичній інфраструктурі, цивільним об'єктам і поширення панічних інформаційних хвиль, росіяни частково досягли своєї мети, але загалом ні. Тепер же та частина, що піддалася впливу минулого разу, опиняється під впливом панічних флюїдів у зв'язку з формуванням окупантів групи військ північ тієї самої, що розміщуватиметься біля кордону, зокрема й у Харківської областю. Зазначив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко у своєму телеграм-каналі. При цьому він нагадав, що група військ північ уже і так третій рік перебуває біля кордонів із Харківською, Сумською та Чернігівською областями. Експерт зазначив, що це об'єднана група військ прикриття кордону, якими раніше були ГВ «Білгород», «Брянськ», «Курськ». Їх просто об'єднали. Потенціал групи військ північ, особовий склад близько 49,5 тисяч осіб, танки близько 400, ББМ близько 900, ствольна артилерія близько 1000, РСЗВ понад 100. М'яко кажучи, угрупування і близько не те, що починати наступ на Харків або Суми. Так, це дещо більший склад, ніж місяць тому, але це все зосереджено вздовж кордону протяжністю понад 750 кілометрів. У перспективі вона може бути посилена ще додатково підрозділами, які зараз формуються в Російській Федерації, але згодом у нинішньому вигляді і тим, що цю ГВ можна доповнити, її склад недостатній для проведення загальновійськових операцій, пояснив Коваленко. За його словами, ГВ «Північ» можуть використовувати для диверсійно-терористичної діяльності, обстріли прикордонної смуги, проникнення в прикордонну зону, напад на прикордонні патрулі, рейди в прикордонні села, встановлення мін і фугасів. Також в ефірі телеканалу «Фрідом» Коваленко заявив, що росіяни можуть спробувати змітувати наступ на Харків. Російські війська спробують відвернути увагу Сил оборони України від ключових завдань на фронті, ймовірно, метою РФ стане Харків. Тут армія РФ спробує провести диверсійні дії відволікаючого характеру, припустив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!